В минулому випуску «Мандрівки» ми прогулялися студіями UA Миколаїв, дізналися про технічний процес виходу програм у ефір. Ідемо далі знайомитись із колективом каналу. А тут нас влаштовують на роботу. Всі, хто хочуть прийти працювати на UA Миколаїв, проходять через відділ кадрів. А ну скажіть, у нас є вільні вакансії? Вільних вакансій дуже багато, приходьте, беремо всіх. Запам'ятали? Приходьте, пишіть нам. У свята я святих заходимо. Те, чого чекають усі кожного місяця. Ми заходимо туди, де рахують нашу зарплату. Здравствуйте. Так, ось тут кипить робота, нараховують нам зарплату, так, аванс. Коли гроші? 15-го числа. І звісно, ну не можемо не зайти до наших операторів, до тих, хто відповідає за якісну картинку та гарний звук під час зйомки сюжетів. Давайте подивимося, чим вони займаються. На місці бачимо лише головного оператора Ігоря Чорного. Інші на виїзді. Ігор щойно повернувся зі зйомки і перевіряє техніку. На запитання, як минає день оператора, відповідає лаконічно. Беруть камеру і вперед із пісні. Виконують журналістське завдання. Скільки зазвичай може бути зйомок за день? По-разному. Однозначного нет ответа. Це може і 5, і 10. По-разному. І на зйомках без курйозів було б сумно. Вот вчера снимали на трассе перекрытие дороги агрономами. Ну и наши коллеги с другого телеканала помахали нам ручкой весело. Типа мы раньше всех уехали, на машине и уехали. Мы оборачиваемся, а их не штатив стоит. Ну, не можем же мы такое добро бросить. Забрали. Я его сфотографировал им догонку. Продается штатив. До речі, в родині телеоператорів є і дівчина Юлія Філімон. Зайдемо до редакції, яка знає про усі актуальні новини нашого міста та області. У Ньюсрум ходімо. Потрапили на планування. Інформаційники розподіляють теми та починають роботу над ними. Загалом у відділі новин працює 9 журналістів. За день в ефір вони видають 7 інформаційних випусків. Журналіст Суспільного має бути справжнім супергероєм, витривалим, сміливим, рішучим і боротися за справедливість. Запевняє редакторка Світлана Кльосова, у новинарів частенько стресові зйомки, але бувають і курйозні ситуації, які згадуються із посмішкою. Дуже командна зйомка була у Рибаківці, ми знімали репортаж про собаку-рятівника. Це собака-породи хаски, яка рятує людей. Ну, намагається рятувати людей, тому що такі випадки були. Ми намагалися відзняти саме матеріал, як вона рятує свою хазяйку, але трошки злякалася камери собака і рятувати доводилось її. А зараз до рідненької редакції. Ви вже бачили ранок новоднівців, а от чим вони займаються після ефіру? Звісно, готуються до наступних. Іра із Оленою телефонують, запрошують гостей на ранкову програму. Навіть не ризикнув їх відволікати. Адміністраторка Марина викладає фрагменти ефіру на сторінки соцмереж. Керівниця відділу Галина Щерба встигає не лише давати раду редакції, а ще й навчає майбутніх акул-пера. Ольга відповідає за сюжети на актуальні теми. Особливість цієї журналістки в тому, що вона може розговорити будь-кого з героїв, тож її сюжети завжди беруть заживе. У нас кожного дня є планування, і ми вирішуємо тематику ефіра, і ми створюємо сюжети під цю тематику, шукаємо гостей. Інколи це буває складно, але для новоднівців немає нічого неможливого. У монтажній робота кипить, краще нікого не чіпати. Не проходимо повз кабінету начальника. Чим займається продюсер Філії? Тепер без жартів. Олександр Рубан – людина із чималим журналістським досвідом.
Не так просто стати продюсером цілої філії. Треба бути цілеспрямованим, мати багато яскравих ідей і налаштувати на їх втілення інших співробітників. Я працював на Житомирській філії «Суспільне мовлення», телеканал «UA Житомир». Там був ведучим редактором, іноді навіть випусковим редактором і так далі. Але це ми говоримо про базові навички, які ти виконуєш в журналістській діяльності. Згодом потрапив в Миколаївську філію «Суспільне мовлення України», вже на посаді продюсера. А от з чого почав мандрівку каналу? Чи вгадали ми? На мою думку, найцікавіше місце у нас на телеканалі – це те місце, куди я майже одразу заводжу людей, студентів, якщо роблю хоча б якусь екскурсію. Ось. І як на мене, то телебачення – це, звісно, студії. Коли приходять студенти або школярі, вони одразу такі: «Ми побачили студію, круто, суфлер!» Вони починають крутити суфлер, і в них дуже круті емоції. Так і живе телеканал «UA Миколаїв». Не всіх вдалося застати на робочому місці, бо в цей момент редактори працюють над розробкою тем та зйомками сюжетів, які ви скоро побачите та почуєте в ефірі.